Друзі, всім привіт! Канал Теплоуді. Хочемо зняти відео, відповідь на коментарі. Коментар був такий, ну, звучав так. Показати при можливості пічку на дві кімнати, але щоб не пробивати в стіні діру, а так, ну, інакшим чином, як може бути. От, знімаємо таке відео. Правда, пічка стара, але суть буде зрозуміла. Тобто, розумієте, що може бути любим кахелем, тут теж може бути і вигляд інший. Ну, ми не показуємо вигляд, ми показуємо суть справи, а вигляд може бути різний по бажанню. Як, в чим полягає суть справи? Полягає суть справи в тому, що тут у нас є пічка, верніше кухня. Три ряди і от варочна поверхня. І нічого не пробито, як бачите, але просто йде канал, невеличкий канал у другу кімнату. Отак воно виглядає всередині. Можете бачити, йде канал. Ну, так як я вже казав, що пічка стара і там воно трошки поруйновано вже, але... Ви розумієте, який принцип. Тут ми палимо, каналом тепле повітря йде через стіну. І зараз покажемо за стіною пічку. І так, отут, як ми бачимо, якраз оцей перехід каналу. І тут у нас п'ятикутна піч. З такого старого кафелю. Може бути і чотирикутна, тут же з цього боку може бути любий варіант. В даному випадку п'ятикутна. І так, таким чином маєте там, можна сказати, топку, а з цього боку маєте глуху піч без дверок і... Тут воно гріє. Кімната тут у нас, ну, грубо говоря, до 20 квадратів. Нагріває супер. Навіть відкривають тут люди дверки. Не дверки, а двері у зал. І така справа. Так що, така справа. Всім, кому сподобалось відео, палець вверх. Хто не підписаний, обов'язково підписуємося. І, звичайно, питаємо, що вас цікавить. Побільше питайте. Любі нюанси, любі дрібниці, все розкажемо. Все, що знаємо, все розкажемо. Номер телефону лишаємо у описі. Так що можете дзвонити, питати, можете в коментарях питати, кому як виходить. А зараз всім па-па.